Тренувалися прочистки ми кожен день. Команда була якби, в формі. На цей результат ми очікували, іншого ми навіть собі не планували. Гра була важка, ну перед матчем знали, що виграємо. Емоції після матчу були шалені. Страшно не було. Знали з самого початку, що ми переможемо в цій грі над Дю США.